У залі Дніпропетровської філармонії імені Когана зіграв унікальний музикант Ян Коріник. Візьму на себе сміливість сказати, що тепер це ім'я абсолютно нової емоції. Цей чеський музикант має титул мультиінструменталіста, адже може зіграти майже на чому завгодно, хоча і віддає перевагу улюбленому органу. Концерти рудого блюзмена в Україні називають подією джазової топ-десятки. Новий музичний формат підтримали і музиканти Дніпра. А що з цього вийшло, бачив і чув наш Фауст. Цей атмосферний джазовий концерт відбувся 24 травня за підтримки вже нашумілого дніпровського квартету Костянтина Колісніченка. У програмі блюз, джаз, соул-мюзик, фанк, грув. Зі сцени подадуть усього потроху. Музичне меню вечора складалося з двох страв. Аби розпалити апетит гостей, шість композицій виконали учасники гурту Колісніченка. А потім в якості екзотичної приправи приєднався Ян Коріник, джазовий виконавець із Чехії. Музиканти разом з Яном зіграли в Києві, Дніпрі та Одесі. Організувала цей музичний двіж засновниця бренду Jewel Service Юлія Пилипчак. Вона завжди радо запрошує цікавих музикантів і знайомих слухачів з якісною музикою. Дівчина певна, такі події рівень музичної культури неодмінно підрощують, і це важливо. Оскільки Ян в тур приїхав, дуже допомагають музиканти наші з нашого міста, вони з ним грають, як ви розумієте, тому вони вже були у Києві, сьогодні вони у Дніпрі. Я взагалі дуже щаслива працювати з такими професійними людьми, тому що вони дуже люблять цю справу і ніяких проблем немає, тому що все вирішується швидко, але найголовніше – дати якісну музику, тому сьогодні я впевнена, що вони це зроблять. У планах організаторки восени привезти у Дніпро ще музикантів із Чикаго, які грають і блюз, і джаз, а також кантрі, латино і рок-н-рол. Люблю филармонию ходить, концерты смотреть, это все часто посещаю. И местных, и это. Ну, мне заинтересовало вот наша про музыка. Про цех артиста что-то чули, про цей квартет? Не. А какие у вас очікування? Ну, почути цікаву музику. Деякі слухачі чеського гостя вже знають з його виступу на Альфа Джаз Фесті 2017-го. Його приголомшлива музика цих дівчат у зал філармонії Дніпра примагнітила аж із іншого міста. Їздимо кожен рік традиційно на джаз-фестиваль во Львов. Ну, там ми познайомилися, там зі своєю групою із Чехії давали концерт. Нам дуже подобалася їх музика, і от ми узнали, що вони приїжджають в Дніпропетровськ, приїхали із Запорожжя. Ну, дуже любимо джазову музику, дуже любимо блюз, і приїхали сьогодні послухати хорошу музику від хороших людей. У долі, як виявляється, плани і справді куди ширші, ніж може здаватися на перший погляд. На цьому львівському фесті вона звела Яна не лише із вдячною публікою, а й музикантами з Дніпра. Тепер вони пліч-опліч гастролюють містами України. Мы познакомились в прошлом году на Альфа Джаз Фесте, там выступал наш коллектив в первый день, а Яна коллектив последний. Я пришел как зритель, ну это как раз та музыка, которую я люблю, которую играла группа Яна. Я с ними разговорился, познакомился, и мы стали переписываться, подружились в Фейсбуке, и мы много общаемся, потому что у нас очень много общих интересов. Концерти пройдуть блискавично, запевняє цей гість, адже він і сам грає із Костянтином, але у іншому проєкті. Про закордонного гостя він також високої думки. Судя по відео виступленням його і аудіозаписям, ну, він талантливий. Я не можу просто так зараз широко об этом сказати, тому що, ну, как бы, все буде хорошо, я ж говорю. Приятного прослушування. –
Ідея організувати цей концерт у Кості народилася ще восени. Ян Корінек охоче погодився, адже йому дуже сподобалась розважливість української публіки. Для нього самого кожен виступ – можливість повеселитися і поділитися радістю з іншими. Я люблю розважатися. Можливо, такий підхід до джазу, який останнім часом є відсутнім в джазовій культурі, є частиною веселощів в цілому. Тому я сподіваюся, що буде весело. Буде багато блюзу в концерті. Яна Корінека недарма називають мультиінструменталістом. Гітара, бас-гітара, саксофон, фортепіано. Йому підкорилися легко. А от з барабанами, каже Ян, не вийшло. Зате орган Хаммонд, безперечний улюбленець музиканта під його руками, звучить неперевершено. Можливо, це тому, що я дивак, схиблений на тотальному контролі, який бажає контролювати усе, адже на органі ти можеш зіграти бас-гітару і не тільки. Тож головним чином ти здатен один очолювати групу, ким би ти в ній не був. Ян пояснює, що таку майстерність здобув завдяки старим записам джазових майстрів. Людей, які свого часу знайшли власний підхід до музики. Серед них Джордж Фрімен, Джан Тусан, Чак Уіліс, Лоренцо Томпсон та багато інших.